Розділ 15 Людина з острова. З крутого окосу дощем посипалися дрібні камінці, шурхітливо підстрибуючи між деревами. Я мимохіть озирнувся в той бік і побачив щось темне і волохате, що вмить сховалося за стовбуром сосни. Що то було ведмідь, людина чи мавпа, я не встиг розгледіти, з жахом, перед цією новою небезпекою я застиг на місці. Отже, обидва шляхи мені перетято. На березі мене чекають убивці, а в лісі чатує це дике створіння. Але, не вагаючись ні хвилини, я віддав перевагу відомій небезпеці перед невідомою. Навіть Сілвер почав здаватися мені не таким страшним, як ця невідома лісова потвора. Тим-то я звернув назад і, раз по раз оглядаючись, побіг у напрямку до шлюпок. Однак дивна істота з'явилася знову. Оббігши збоку, вона опинилася поперед мене. Я був дуже стомлений, та коли б не це, все одно не міг би змагатися на швидкість з таким супротивником. Це страхіття перебігало від стовбура до стовбура так прутко, як Олень, тримаючись весь Час на двох ногах, мов людина, хоч і згиналося майже навпіл. Проте це таки була людина я в цьому більше не сумнівався. Він уже причаївся за іншим деревом і стежив за мною. Побачивши, що я прямую в його бік, він вийшов із-за стовбура і ступив крок до мене. Потім завагався трохи, позадкував і враз бухнув навколішки. І благально простяг уперед руки, чим страшенно мене здивував і вразив. Я знову зупинився. Хто ви такий? запитав я. Бен Ган, відповів він хрипким. Із криготливим голосом, що нагадував іржавий замок, я бідолашний бен ган, я вже три роки не балакав жодною християнською душею. Тепер я побачив, що він був такої ж білої раси, як і я, і навіть мав досить приємні риси обличчя, тільки шкіра його так засмалилася на сонці, що аж губи в нього почорніли, а ясні очі надзвичайно гостро проступали на темному обличчі. Він був обідранцем з обідранців, одяг його складався з парусинового лахміття і решток матроської роби. Це руб'я трималося купи завдяки цілій системі всіляких застібок, мідних гудзиків, паличок і петель з просмаленого мотузка. Єдиною тривкою річ з усього його обладунку був через із мідною пряжкою. Три роки, вигукнув я, Ваше судно зазнало аварії? Ні, братику, відповів він. Мене тут висадили. Я чув про цю жахливу кару в піратів. Винного висаджували на якийсь безлюдний далекий острів і кидали там, на призволяще, давши рушницю і трохи Пороху. А тож, братику, скрикнув він. Слухай, а як тебе звати? Джим, сказав я. Джим, Джим, вимовив він раз і другий, вочевидь, дуже задоволений. Знаєш, Джиме, жив я давніше так, що і сказати, але саме провіддіння закинуло мене сюди. У самоті на цьому острові я передумав усе і навернувся до благочестя. Тепер мене вже не звабиш ромом, хоча від чарчини, на щастя, я й не відмовлюся, коли буде нагода. Я тепер вирішив стати чесною людиною і мене з цього не зіб'єш. А ще, Джиме, він озирнувся на всі боки і стишив голос до шепоту Я тепер багатій. Цієї миті мені стало ясно, що бідолаха збожеволів у своїй самотності. Певно, ця думка відбилася на моєму обличчі, бо глянувши на мене, він гарячково повторив «багатій, багатій». Послухай, Джиме, я і тебе виведу в люди. Ох, Джиме, ти благословлятимеш свою зорю за те, що перший спіткав мене. Та раптом лице йому спохмурніло, він стис мені руку і застережливо підніс казівного пальця. Скажи мені правду, Джиме, це не флінтів корабель? Мене враз осяяла думка, це ж він може бути нам спільником. І я поспішив відповісти йому: Ні, це не Флінтів корабель, Флінт помер. Але я скажу вам правду, як уже зайшла про це мова, у нас на борту є кілька чоловік з його команди, і це велике лихо для всіх нас. Але ж там нема людини на одній нозі, на силу видушив він із себе. Сілера, перепитав я, «А то ж Сілвера, підтвердив він, це його ім'я, він у нас за кухаря і перший за водіяка. Бен Ган усе ще тримав мене за руку і при цих словах мало не скрутив її. Якщо тебе підіслав довгий Джон, сказав він, то мені капець, я це знаю. Але чи ти уявляєш, де ти сам опинився? В одномить я зважив, що мені. Робити і що замість відповіді розповів йому все про нашу подорож і про те, у якому важкому становищі ми опинилися. Він вислухав усе це з жадібною цікавістю, і коли я закінчив, погладив мене по голові. Ти добрий хлопак, Джиме, сказав він, але зараз ви всі зв'язані мертвим вузлом далебі. Що ж, ти можеш здатися на бена Гана? Бен Ган знає, що робити. А як ти гадаєш, чи добре поставиться скваєр до того, хто допоможе йому виплатитися з такої біди? Я сказав йому, що скваєр найзиди на у світі. Воно то, може, і так, відсказав Бен Ган. Але я не збираюся просити в нього лакейської лівреї чи посади брамника. Мене це не приваблює Джиме. Я хочу знати інше, чи згодиться він дати мені хоча б тисячу з тих грошей, які можна сказати, і без того мої? Певно, що згодиться, сказав я. Кожному матросеві припаде своя пайка, і він одвезе мене на батьківщину? спитав Бен, пильно вдивляючись у моє обличчя. А як же, вигукнув я, скваєр, справжній джентльмен, до того ж, коли ми здихаємося цих розбишак, ваша поміч на судні нам дуже знадобиться. Отже, сказав він, ти так гадаєш, і зітхнув з неабиякою полегкістю. Тим часом капітан Смолет та його прибічники висадилися на острові і захопили добре обладнаний форт, коли збудований флінтом. Там до них приєднався Джим Гокінс, А наступного дня укріплення атакували пірати. Виявивши мужність і рішучість, команда капітана Смолета утримала позиції. Після бою Джим Потайки від друзів поплив на іспаньолу. Він планував перерізати якірну линву, аби течія викинула корабель на берег. Це мало перешкодити втечі розбійників з острова. Юнакові вдалося здійснити задумане, на його щастя, на іспаньолі залишилося тільки двоє піратів, та й ті були на підпитку. Розбійники чинили між собою бійку, унаслідок якої один з них загинув, а другий дістав поранення. З допомогою останнього Джим привів шхуну до берега. Та ще й не еспаньола пришвартувала, пірат підступно атакував юнака. У цьому двобої джима було поранено в плече, а його ворог загинув. Обробивши рану, юнак вибрався на берег і в темряві дістався форту, де сподівався знайти своїх друзів. Однак з'ясувалося, що вони здали укріплення, тож Джим потрапив до рук ворогів.